28-річна спортсменка Наталія Боговик служить у 55-й окремій артилерійській бригаді «Запорізька Січ». Вона психологиня, виконувала обов'язки на посаді заступника командира батареї з морально-психологічного забезпечення на другій лінії в зоні проведення операції Об'єднаних сил. Каже, спорт допомагає у службі. Виконую вправу з гірею вагою 24 кілограма. Це у нас на чемпіонатах України і на Європі дівчата виконують з такою гірею. Результат мене задовольнив. Минулий раз на чемпіонаті України 163 зробила рази. Ну, кожного разу воно по-різному буває. Більше буває, менше. Відповідно від того, як ти підготовишся, які умови підготовки будуть. Тому що зараз частина виконує завдання ВОЗ, тому там чуть-чуть інші умови, тому, але призвичаємося до всього. І ми ж військові, ми сині. Гірьовий спорт, ривок з произвольною зміною рук. Дівчата виступають на 16 за бажанням 24 кілограми. Чоловіки виступають 24 і 32. Тобто обираємо, яка гиря, і з нею виступаємо. Мій найкращий результат – 241 раз з вагою 24 кілограми. Військова спеціальність у мене водій. Бував у зоні проведення ООС. Прекрасна військова частина у нас. Відмінні командири. Вони вітають спорт, дозволяють нам тренуватися, прогресувати, щоб приїхати і показати гідний результат. Запоріжець Ярослав Тулюпа, на відміну від решти членів команди 55-ї окремої артилерійської бригади, строковик, служить рік. Захопився гирьовим спортом у військовій частині. З недавніх пор почав займатися гирями. Так як наш начальник побачив в мені потенціал, як і в нашій команді, ми прикладаємо всіх зусиль, щоб досягати перемог, щоб показувати всім приклад, що досягти будь-якої перемоги можна. Армія нас загартовує, робить сильнішими, вчить любі проблеми, зустрічати їх. Сьогоднішній результат був 190 раз в весовій категорії. 63. Це мої перші змагання. Мені прийшлось докласти дуже багато зусиль. На нашому заході присутні біля 120 спортсменів. Переважна більшість – це представники військових частин оперативного командування. Це вся східна частина України. Тобто Харківська, Дніпропетровська, Луганська, Донецька, Запорізька область, Сумська область. Ті військові частини, які підготували особовий склад, прибули сьогодні на змагання. Ті військові частини, які не змогли підготувати, прибули або в неповному складі, або взагалі не прибули на чемпіонат. 8 вагових категорій хлопців і 4 вагових категорії у жінок. Євген Коробка каже, з 2018 року збірна оперативного командування «Схід» на всеукраїнських чемпіонатах із гирьового спорту посідає першу сходинку серед збірних сухопутних військ Збройних сил України. Герман Дубінін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.